Привіт усім! Я Валерія Мікульська і ми продовжуємо нашу велику подорож країною – Tour de Ukraine. Сьогодні рушаємо в загадкову експедицію. Атлантида. Скільки міфів склали про цю таємничу острівну державу. Її досі шукають, намагаються уявити. А в Україні її знайшли, відкрили, дослідили і туристи можуть там побувати. Печера Атлантида – наша відправна точка. Поділля – це один із тих кутків України, що може дивувати туриста і ззовні, і зсередини. Тут повно карстових печер. І одна з найвідоміших залягає у Товтрах – це Атлантида. Печера знаходиться на околиці села Завалля. Це менш ніж у 30 кілометрах від Кам'янця-Подільського. Щоб ви знали, Атлантида – одна із найстаріших печер Європи. В тому вигляді, в якому ви її побачите, вона стоїть уже мільйон років. Але відкрили це природне підземелля не так давно – 1969-го. Доволі незвично, але печера Атлантида розташовується у глибині пагорба. Середня відстань від дна печери до поверхні сягає 40-50 метрів. Але ця глибина абсолютно не відчувається. Стабільний тиск, постійна вологість і температура, широкі зали. До слова, навіть астматики у печерах Товтр почуваються комфортно. 7 кілометрів підземних лабіринтів у 4 поверхи. Побачити цю красу так легко. Прямуйте від Кам'янця до Завалля найшвидше і найлегше автомобілем. У селі діє організований спелеоклуб. Професійні спелеологи одягнуть вас відповідно, проведуть безпечно, ще й розкажуть чимало цікавого. Організувати спелеотур, побачити заразом розкішні подільські Товтри, затоплені простори Бакоти, зазирнути до древнього храму у Білій скелі. Хочете? Набирайте Атлантида на порталі «Зручно Тревел» і складайте свій ексклюзивний маршрут. Час прощатися, але відпускаю вас тільки під приводом мандрівки і вражаючого вікенду. Побачимось уже наступного тижня. І продовжимо Tour de Ukraine. Па!